Новоднестровск. Переважно бетонка. Ну це більше ще стендерів такі. Туди. В поїзд. Назвались Новоднестровск. Вулиця. Можна сказати, край ГЕС. Тут взагалі 3-4 вулиці і все. Ну, може 5. Скажімо так, кілька вулиць. Ну, всі мікрорайон. Купка будинків, мікрорайон. Це звідти прийшло. Тут щось підривали. Це десерт. Туди ГЕС. Там ГЕС? Да. Там якісь притоки. Так, де ти не спав. Ось там приток. Так, да, плавають. Там дальше ГЕС. Днестровська ГЕС. Працюють, здається, ні, одна турбіна ГЕС. Бульбашки от піднімаються. Це, от якщо дивитися, раз, два, три, чотири, п'ять, шоста. Нічого собі дротів через містер. Ще дещо сирею, кріпляють асфальт. Порядку. Ну, це є Дністровська ГЕС. От, бачиш? Це тут, віце, починається забор води, говорить, бачиш? Тут взагалі якийсь водоворот. Мама, дивись, які тут провода, капець. От, бачиш? Можеш? Що, вийдіть і подивитися? Оце, бачиш, віце починається воду, викачують до гори, там зверху йде водосховище, там десь 3 кілометри на кілометр. І на горі качають вночі, а ввечері все скидають. Зараз санкції робить, бачиш?
вода буй. Тут, Петя, Коля, тут? Да. Вот я пока говорю, как это не понял. Видно, как широко тут. Видите, это все высоко вань. Оце все треба цим ділі розбиратися. Оце, бачиш, віце воду качають до гори. На станцію, коли треба, там на горі відкрили, вода тече в долину і включає агрегат. Сім агрегатів? Ну зараз є два, третій, вже третій кінчають, ще мають чотири. Один, це скоро два, не буде. Да? Третій кінчають. А нижче, той йде в Оложеву, той Воложково і йде ще й на станцію через кілометрів 10. Дністровська ГЕС-2. А це така, як там, там? Да, там 6, а там 3. Це все йде.